На Рівненщині у місті Дубно відкрився магазин склад мережі Дивоцін. Магазин працює за форматом жорсткий дискаунтер. Мережа Дивоцін – це перші магазини склади в Україні, які працюють в форматі жорсткий дискаунтер. Ми пропонуємо ціни нижче на 15-30% ніж середньоринкові. Збільшую продукція представлена від маловідомих українських виробників, які не поступаються своєю якістю великим брендам. Що саме головне, адміністрація магазину дбає про умови зберігання товарів та терміни придатності і на всю продукцію надає сертифікати якості. Всього в Україні 28 таких магазинів із найнижчими цінами. Дивоцін вже встиг себе зарекомендувати як улюблений магазин-склад із асортиментом близько 1500 SKU. Хімія закінчилась, пральні порошки, м'ясо завжди свіже беру. Щось солоденьке до чаю, до кави. Чудовий магазин. Дуже низькі ціни, комфортно, все можна роздивитися. У магазині «Дивоцін» можна знайти усе необхідне – від продуктів харчування, побутової хімії, посуду і до сезонного товару. Також в магазині можна придбати товар на договірній основі по перерахунку. Як для мене, він дуже хороший магазин, так як в цьому магазині є дуже великий асортимент товару. В нашому місті є такі товари, що немає у нас в магазині є. Зараз на даний момент є насінний сезонний товар, м'ясо, яке постійно люди просять і так само хочуть бачити його, так як воно в нас дуже по низьким цінам. Приємні працівники цінують кожного покупця. Магазин «Дивоцін» можна знайти при в'їзді в Дубно, вулиця Комунальна, 2, Серпанок.